А от юний волонтер з Рожища передав на потреби ЗСУ 650 гривень, які вторгував, продаючи вишні. Назар Кривов'язюк приніс зароблене у місцевий волонтерський центр міста «Самооборона». Юнак передав гроші на купівлю антидронової рушниці. До слова, зброя вартує 165 тисяч гривень. Тож приєднатися до збору можна за номером картки, який ви нині бачите на екрані.